Мої вітання всім, хто разом з нами хоче дізнатися повну інформаційну картину тижня. У студії працює Юрій Павлишинець, і сьогодні ми розкажемо вам про те, чим жив край всі попередні дні. Громадський спротив. Люди не хочуть вшановувати своїх героїв. Золоті тарифи, подорожчання води в Ужгороді, дешеві медпрепарати, соціальна аптека в Мукачеві, наркотична залежність, чума 21-го століття. Кримська криза, або як Росія видає бажане за дійсність. Весь тиждень світова спільнота стежить за ескалацією конфлікту навколо окупованого півострову. Становище тут стає дедалі критичнішим. Зокрема, Росія розмістила протиракетні установки «Тріумф», також відомі як С-400. Це зенітна система великої та середньої дії, спрямована на знищення усіх засобів повітряного нападу. Також Росія проводить військово-морські навчання у Криму. Один із сценаріїв – саботаж протипідводних човнів та військових кораблів. Прем'єр-міністр Федерації Дмитро Медведєв не виключає ймовірності розриву дипломатичних відносин між Москвою та Києвом. Тим часом МЗС Росії заявило, що диверсійна вилазка українських військових, яка, за словами Москви, сталася у минулих вихідних, не залишиться без наслідків. Рада безпеки ООН розглянула питання погіршення українсько-російських взаємин. Посол України в ООН Володимир Єльченко заявив, що війська на кордоні з Україною не випадковість. Кількість військових свідчить про ескалацію. Нагадаю, Москва стверджує, що у минулі вихідні група українських військових здійснила спробу диверсії у Криму та планувала теракт. Київ відкидає такі звинувачення, натомість привів у бойову готовність військові частини по всій лінії розмежування. Загибель солдата – трагедія, смерть кількох – непоправна втрата та шок для рідних і близьких. Так в Тячівській Углі з перервою в рік ховали двох героїв. Спочатку життя на фронті поклав Олександр Шимон, після – легендарний Володимир Цірик на позивний «Оса». Здавалося б, тамтешні повинні горювати разом з родинами, натомість здійняли галас. Адже проти, щоб іменами військових називали вулиці села. Позицію громади зрозуміти важко. Одні нарікають на проблеми з переоформленням документів, інші взагалі не можуть пояснити свою позицію. Все ж Алла Легеза спробувала розібратися в ситуації, вже готова вам все розповісти в деталях. У грудні 2014-го страшна звістка облетіла село Угля. Під час виконання бойового завдання в зоні АТО трагічно загинув молодий боєць, односельчанин Олександр Шимон. Проводжаючи сина на схід, батько і не думав, що не побачить вже сина живим. Довго не міг повірити у смерті найріднішої людини. Сообщив його командир батальйону. Ну, так як він знав, що я гіпертонік, він мені по телефону сообщити не збирався, із села пішком 4 кілометри йшов сообщити. То було утром, у часов 5, а його пів четвертого вбило. Тоді всім селом проводжали в останню путь героя. Здавалося, що разом із рідними болем переймаються всі. Через рік з патріотизмом односельці відкривали в центрі села на обеліску слави меморіальну дошку, пам'ятні стенди в школах. Після цього, за ініціативи сільської ради на честь загиблого Олександра Шимона, вулицю Гагаріна в селі вирішили перейменувати. Була проведена сесія сільської ради, на якій ми прийняли рішення про перейменування вулиці Гагаріна на вулицю Олександра Шимона. Але після цього, буквально десь через декілька днів, до нас звернулися жителі вулиці Гагаріна. Десь близько підписалося 110 чоловік на чолі з депутатом, який є сільським депутатом з даної вулиці. Вони проти перейменування вулиці. Жителі вулиці Гагаріна, де проживає чи не найбільше родичів Олександра Шимона, де народився його дід, звідки і пішов весь рід героя, збунтували. Місцеві поставили свої підписи проти перейменування вулиці на честь загиблого. Точніше кажучи, навпроти їхніх імен стояли підписи, чимало з яких, за словами батька героя, швидше за все підробили. Тут є багато таких, які живуть навіть в Кореї, у Карелія, у Росії, а за них тут розписувались. Так що розписи тут є недійсні. Хоча на зустрічах із громадою з приводу перейменування вулиці місцеві свій супротив не висловлювали. Були проведені три рази громадські слухання. На громадських слуханнях так і не було точно доведено
що за причина. Не казали противно і не проголосували, коли питання було поставлено на голосування. І тільки після прийняття відповідного рішення на сесії сільської ради від 25 березня депутат від вулиці Гагаріна Валерій Баб'як надіслав заяву на адресу сільради про те, що місцеві проти перейменування. Згодом відповідно провели збори за участі депутатів місцевого активу Углянського голови та батька загиблого. Саме там на адресу останнього полилося чимало бруду, і питання місцеві ставили абсурдні. Як я воспитав синів, за чим я їх давав у військове, за чим вони пішли захищати нашу державу? Були такі, що хто він такий, він не заслужив і так далі. Батько розповідає, виховував справжніх чоловіків і патріотів. Двоє його синів і зараз боронять спокій односельчан на Сході. У мене на захисті держави знаходяться двоє синів. Один біля Авдіївки, один в Запорізькій області, десь в Пологі. Поспілкуватися з місцевими і почути обґрунтовану їх думку з цього приводу нам не вдалося. Говорити із знімальною групою жителів вулиці Гагаріна не схотіли. Тим не менш пояснюють своє рішення тим, що не хочуть зайвих клопотів із переоформленням документації. Хоча відтепер цим займаються працівники сільської ради. Сільська рада тим займається, і там, якщо розібратися, там дуже великих і немає проблем з тим. То просто необізнаність населення. І якщо, наприклад, із даним будинком там або землею будуть проходити нотаріальні дії, купівля або продаж, то тоді потрібно замінювати, робити зміну документів. Якщо з ними ніяких немає нотаріальних дій, тоді то все залишається і немає ніяких проблем. А от із жителями колишньої вулиці Леніна, що внаслідок декомунізації перейменували на Центральну, ніяких проблем не було. Тож кому і навіщо було потрібно збунтувати населення, питання відкрите. Особисто сільський голова не розуміє, що мотивувало односельчан на такі дії. Як громадянина України, як патріота, особисто моя була реакція негативна. Я, звичайно, наприклад, якщо б то моє особисте було, то ніяких би, розумієте, в тому питанні. І не повинно воно виникати, якщо так брати із середини, із чисто такими патріотичними почуттями. Як відомо, минулого місяця цього року пішов із життя ще один односельчанин Володимир Цірак, який героїчно загинув на Сході. Його ім'я в сільській раді також планують увіковічнити. На обеліску слави поруч планують встановити ще один меморіал і назвати його іменем вулицю. Тож, аби уникнути чергових скандалів, знайшли вихід із ситуації. Перейменують на честь захисників вітчизни дві вулиці в новому кварталі забудови – Заводська і Польова. І в зв'язку з тим, що сталося тепер так, другий случай, Цірик, який помер, Цірик Володимир Миколайович. І ми вирішили назвати, ну поки що рішення ми не приймали, у новому кварталі забудови дві вулиці. Одну назвати Олександра Шимона, другу Володимира Цірика, які йдуть паралельно. Так чи інакше рішення прийматиме громада. Тож, варто сподіватися, що здоровий глузд переважить над цинізмом та егоїзмом односельчан. Продовжуючи військову тему, Міністерство оборони України закликає до лав Збройних сил за контрактом. Зокрема, представники обласного військового комісаріату детально роз'яснили перспективи та переваги підписання контракту. І це в першу чергу заробітна плата, яка на сьогодні становить мінімально 7 тисяч гривень. Також військовослужбовець матиме повне соціальне забезпечення відповідно до чинного законодавства. Кожен військовослужбовець, який проходить цю службу, він, як вже наголошено, отримує заробітну плату. Кроме того, він має право на щорічну відпустку від 30 діб і більше, опять це залежить від вислуги років. За цей час, коли він в відпустці, за ним зберігається заробітна плата. Кроме того, військовослужбовцям за контрактом під час буття відпустки виплачується одноразова грошова допомога на оздоровлення. І також має військовослужбовець право на одноразову грошову допомогу в розмірі заробітної плати для вирішення соціально-побутових умов. Тобто не 12 зарплат, а 14. У ході реформування відбулись певні зміни і в порядку та умовах проходження військової служби. Зокрема, це стосується жінок, які матимуть змогу отримати військову професію не тільки допоміжного спрямування – медики, санітари, кухарі, але й бойового. Також, згідно указу президента, на контрактну службу матимуть змогу вступити іноземні громадяни та особи без громадянства. Червня місяця це указом президента дозволено, і, наскільки мені відомо, наша область поки що єдина, яка навіть це вже і пройшла. У нас неповних місяць назад, да, ми призвали двох громадян Російської Федерації, причому в підрозділ спецназу вони пішли і пройшли досить випробування на досить високому рівні.
Що стосується соціального забезпечення учасників АТО, то за даними Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, станом на 1 липня в області зареєстровано вже 3893 особи, які отримали посвідчення учасника бойових дій. Всі вони знаходяться на соціальному забезпеченні, гарантованих державою. Крім цього, область чекає на близько 8,5 мільйонів гривень, які підуть на забезпечення житла сімей загиблих та інвалідів першої та другої групи. В черзі в нас 15 сімей, це 11 сімей загиблих, 11 сімей загиблих і 4 інваліда першої і другої групи. Поки що не розповсюджується ця програма на інвалідів третьої групи, але я думаю, що незабаром, наскільки я знаю, розглядається можливість з наступного року включати в цю програму і інвалідів третьої групи. Щодо забезпечення учасників АТО земельними ділянками, то на сьогодні до Держгеокадастру таких заяв подано 2262. З них вже надано дозвіл на розробку документації 1811, відмовлено 401 особі. Безпосередньо у власність передано 740 земельних ділянок. Майже 1500 порушень митного законодавства на 15 мільйонів гривень. Це результат роботи закарпатської митниці з початку року. Бажаючих перетнути кордон, прихопивши з собою контрабандні товари, вистачає як серед українців, так і іноземців. Загалом предмети правопорушень вилучали у 340 випадках вартістю більше 13 мільйонів гривень. Які методи боротьби застосовують на митниці та яка відповідальність чекає на правопорушника, розлогіше у матеріалі Андрія Білканича. Прагнучи збагатитись або ж заощадити в період перебування за кордоном, українці із Закарпатті, зокрема, використовують будь-яку можливість перевезти через державний кордон товари, які в народі називають контрабандними, тобто ті, що оминають митні правила. Загалом за 7 місяців поточного року з закарпатською митницею ДФС було виявлено більше 1300 випадків порушення митного законодавства. З початку року за 7 місяців митницею складно 1348 протоколів про порушення митних правил. Із зазначеної кількості складних протоколів митниця розглянула 819 протоколів про порушення митних правил. По 804 протоколах на порушників накладено штрафи. Загальна сума штрафів складає 6 403 349 гривень. В першу чергу намагались перевезти через державний кордон підакцизні товари. З початку року нелегально везли алкогольних напоїв на суму більше 145 тисяч гривень. Що ж стосується тютюнових виробів, то тут сума значно більша, а саме понад 3,5 мільйони гривень. Цигарки ховають в обшивці автомобіля, запасках, товарах, які перевозять вантажівки та навіть у вогнегаснику. Остання найбільша знахідка контрабанд цигарок була виявлена на вантажному пункті пропуску Ужгород. Під час проходження прикордонного митного контролю у складу спільного з митниками наряду виникли на підставі аналізу та оцінки ризиків, виникли підозри щодо можливого переміщення тютюнових виробів. Відповідно, старшими прикордонних нарядів як митниці, так і нашого було прийнято рішення щодо проведення заходів контролю другої лінії. І вже під час проведення цих заходів в пиломатеріалах було виявлено приховані вироби. Як розповідають митники, у таких випадках підозру викликає сам товар, який перевозять у вантажівках. Оскільки на Закарпатті доволі часто фіксують контрабандні матеріали саме у деревині, здебільшого їх виявляють. Однак через брак необхідної техніки, яка на відміну від української сторони є у словацьких колах, бувають випадки проходження через митно-прикордонний контроль. Хочу сказати, що на цій ділянці досить часто проходить, але бувають інколи й прориви. До нас страхує словацька сторона. Там є всі технічні засоби контролю, набагато краще оснащені рентген-установками стаціонарними і мобільними. На жаль, у нас такого немає. На жаль, карати порушників за перевезення контрабандних товарів українське законодавство не надто дозволяє. Ще за часів Януковича порушення митних правил перейшло з кримінальної відповідальності в адміністративну. А тому сьогодні громадянин, який намагається нелегально перевезти товари в обхід митного декларування, обійдеться штрафом або ж конфіскацією товару та транспортного засобу. З 2012 року кримінальна відповідальність за товарну контрабанду виключена. Хоча, знову ж таки, в таких наших сусідах, які можна назвати успішними європейськими країнами Східної Європи, така кримінальна відповідальність є. І я вважаю, що все ж таки необхідно повернути кримінальну відповідальність за товарну контрабанду, тому що, по суті, зараз вона, кримінальна відповідальність, зводиться до відповідальності за контрабанду зброї, культурних цінностей і наркотичних засобів.
Саме через пом'якшення відповідальності за перевезення контрабандних товарів зменшення кількості контрабанди не слід очікувати, зазначає обласний прокурор. Тільки після повернення кримінальної відповідальності боротьба із нею перейде на новий, більш результативний рівень. Вже з наступного місяця для жителів Ужгорода може підвищитися тариф на воду. Про це заявляють у тамтешньому водоканалі. Переконують, вимушені йти на такий крок у зв'язку із кількаразовим підвищенням ціни на енергоносії, газ та електрику. Однак споживачі, які ледь зводять кінці з кінцями, не в захваті від нововведень та не розділяють думку комунальників. Більше на цю тему Тетяна Легаза. Минулого року тариф на воду вже змінювався. Утім, якщо для багатоквартирних будинків він підскочив до 13,75, то для приватних будинків залишився незмінним. Однак уже менше ніж за місяць ситуація зміниться. Для усіх жителів Ужгорода ціни на воду підскочать. Керівництво комунального підприємства пояснює, це пов'язано із зростом тарифів на інші комунальні послуги – газ та електрику. Мало місце постійне зростання тарифів на електроенергію, мінімальної заробітної плати, але найбільше зростали ціни на реагенти, які використовуються в процесі підготовки до подачі питної води. Вартість реагентів разом з витратами на їх доставку зросла в середньому на 120%, електроенергія – близько 27,5%, паливно-мастильні матеріали – на 36%. Також мало місце ріст мінімальної заробітної плати. Таким чином тарифи будуть складати 15,68 без використання внутрішньобудинкових мереж та 16,68 із її використанням. Наразі така постанова перебуває у Мін'юсті на реєстрації. Однак, за словами Миколи Федолищака, нові тарифи набудуть чинності з 1 вересня. Ріст склав в середньому 24%. З половиною по водопостачанню і 21% по водовідведенню. Чи остаточна ця цифра? Наразі на найближчі кілька місяців остаточна, тому що постанова Національної комісії вже прийнята. Незадоволені такою комунальною перспективою тільки містяни. Дехто ледь сплачував по існуючим тарифам, а тут ще чергове зростання. То дуже, дуже багато і дуже, я не знаю, із нашого бюджету то страшно много. Взагалі супер буде. Не будемо самити, будемо в річку ходити. З пенсії дуже не розженешся, тому все й дочка доплачує, бо не можна самі. Нема в нас пільг ніяких. Чула. То дуже дорого. Якщо реально сім'я вживає кубів 10-8, це дорого за воду. Тим більше, що в інших регіонах інші ціни. Субсидія є сьогодні, а завтра може і не бути, тому що я працюю і маю пенсію, і може не бути. Однак тарифи, згідно законодавства, містяни мають право оскаржувати у суді. Вони оскаржують або в порядку звернення громадян до інспекції захисту прав споживачів, до антимонопольного комітету України, а також мають право оскаржувати шляхом подання позовної заяви до суду. Та й це підвищення тарифу не остаточне. Паралельно із нинішнім зростанням КП «Водоканал» міста Ужгорода здійснює розрахунок тарифів на наступний рік. Тому містянам слід готуватися до зростання ціни на воду і у 2017-му. Неконтрольована вирубка лісу і експорт деревини для України стали серйозною проблемою, яка давно вийшла за межі однієї тільки екологічної біди. Часто люди, які проживають біля лісу, вдаються до крайніх мір, бо не готові терпіти постійну вирубку, захаращення струмків та забруднення питної води, і нищення, і так нікудишньої інфраструктури. Так у селі Жденієво місцеві вдалися до блокування дороги, аби лісовози та спецтехніка не змогли виїхати на місце роботи. Артур Іванчо продовжить. Це вперше раз так було використано саме на цій ріці, тому що будь-які звернення чи в усній формі, чи в письмовій формі ніякого результату не проводили. Особисто я сам теж в тому числі звертався до губернатора нашої області, коли він тут представляв нашу Рогову Валентину, губернатора теперішнього Воловецького району. Сказали, що дійсно треба прекращати масову вирубку лісу в урочищі Кочилово, де зараз у нас є водозаборник. На стелище Жденієво централізоване. Ну, як ми бачимо, що вже майже рік пройшов, але вирубка відбувається і знову ж таки масово. Традиційно найбільше від вирубки потерпають українські Карпати. Причина – велика кількість лісів в регіоні. За офіційними даними, лісомасиви займають близько 16% всієї території країни. Це майже 11 мільйонів гектарів лісів. 40% з них припадає на Західну Україну, де вирубка досягла масштабів екологічного лиха. У сільській місцевості західних регіонів ситуація особливо гостра. Корінь закопаний дуже глибоко.
не в цьому урочищі. Корінь закопаний у нас самих. Ми допустили собі ходити по голові. Дивіться сюди. Школи се закривають, ліси се рубають, вроді віддають самоврядування на міста, але люди безпомощні. Бо вони зараз привезли техніку, завтра привезуть той ОМОН, і вони думають, що нас може запугати. Не пройде. Це не Луганськ, це не Донецьк. Називають нас бандерами. Людям увірвався терпець. Вирубка лісу спричинила обміління води у річці, якою люди користуються для власних потреб. Це я у тапочках ходить, боси почти. Я вам у ту річку приступаю на ту сторону. Бачите? О. А це з річки беремо і воду пити, беремо і все. І яка річка велика, видите? Взагалі не є води. А раніше так було, що берегами текло. Сюди берегами, що не можна було пройти. Тому кажуть, що підуть на крайні міри і просто зруйнують міст, і лісовоз більше не проїде. А місцевим річку можна пройти тепер без всяких проблем. Хлопці, перший лісовоз пішов, мости підрізані. З бензопилами. Ці люди, що вже не мають на хліб, з бензопилами, я перший, туй не розстріляйте. Я буду різати міст за мостом. Видите, добре. Або значить, будьте хазяєвами на своїй землі, або вже хватить. Нам вдалося потрапити безпосередньо на місце, де велася рубка. Картина вражаюча. Річки захаращені відходами від дерев, а про дорогу це взагалі окрема історія. В погоні за цінною деревиною використовують важку техніку. З метою економії пального та часу їдуть просто навпростець через річки або через лісові дороги, тим самим їх руйнуючи. З початком сезону дощів ці дороги можуть спричинити селеві потоки, які такі є небезпечні як для населення, так і для самої природи. Ми також зустріли дорогою туристів, які сказали нам, що неприємно бачити лисі гори, а самі йдуть сюди за ковтком свіжого повітря, якого так не вистачає у місті. Наприклад, вам же неприємно. Треба планово, де можна старий, от скільки зі старого лісу от валяється, гніє. Оце вибрати. Трошки почистити. Ну, звісно, я проти того, щоб безпланово вирубували ліс. Тому що таку красоту, яка залишилась у нас, треба беречь. Обов'язково беречь. Дякую. Для всіх, для нас буде добре, для наших дітей. Є хоч куди-то вийти, виїхати і подихати свіжим повітрям. Нігде більше нету такого повітря. Депутат Воловецької районної ради зазначає, вони були змушені скликати позачергову сесію в селі, адже це проблема номер один. Депутати проголосували проти вирубки. Іван Собран каже, зараз вони працюють над цим питанням, адже масштаби рубок вражають. Тепер за рік пиляють стільки ж, як раніше за 10. Чи законно, чи це незаконно, звичайно, треба розбиратися, але так не буває, щоб за один рік вирубували те, що колись вирубовувалося за 20 років або за 10 років. То треба прекращати, звичайно, боротися з тим, тому що треба менше якісь планові вирубки лісу планувати нашому державному лісовому господарству, ніж то, що так відбувається. Вирубали майже Воловець, Гукливець, Котарський, вирубали Латірку, Білосовицю, Тишів. Тепер ймилися до цієї річки, до нашої Жденіївської ріки. Відбувається дійсно масштабна вирубка лісу. Активіст каже, що за день місцеві нарахували більше 20 лісовозів, а це вже виходить за всі рамки. Один лісовоз вивозить почти порядка 20 кубів лісу. Рахуйте, скільки це за день відбувається. Також на сесії прийняли відповідне звернення до керівництва області, міністра екології України та безпосередньо прем'єр-міністра України. У разі ігнорування, зазначає районний депутат, будуть добуватися правди у прокуратурі. Систему важко перебороти, але якщо не боротися із тою системою, звичайно, ми можемо просто мати екологічні катастрофи, що веде за собою, звичайно, погані наслідки. Якщо інколи кажуть, теж доповню так ще, якщо кажуть, що да, підприємці платять податки, я не маю проти, нехай займаються, але не таким чином, що відбувається десятки тисяч кубів лісу вирубки із одного урочища. Це неможливо за півроку або за один рік таке зробити. Поки люди заробляють на шматок хліба, від вирубування лісу страждають заповідні та рекреаційні зони, руйнуючи тим самим і унікальну екосистему, і туристичний потенціал країни. Місцеві зазначили, що більше таких самовільних рубок у селі вони не допустять.
З початку цього року вже зафіксовано 350 випадків незаконної рубки лісу, у тому числі на прикордонних територіях. Суму збитків підрахували в обласному управлінні лісомисливського господарства. Вона склала більше 15 мільйонів гривень. З цього приводу порушено 22 кримінальні справи, до суду скерували 18. Ще 7 – до прокуратури, у тому числі за самовільні рубки самими працівниками лісового господарства. Декілька останніх місяців це люди, які звільнені за порушення введення лісового господарства. Питання було відносно самовільних рубок. Питання, якщо було, ви пам'ятаєте, відносно браконьєрства в одному з наших лісгоспів, справа передані в прокуратуру, але керівником було прийнято рішення про звільнення всіх працівників, які тоді мали відношення до, ну, скажімо так, охорони мисливського фонду. До суду також передані справи про виявлення незаконних рубок уздовж лінії кордону. Ця незаконна рубка була проведена за інженерними спорудами прикордонної служби. За інженерними спорудами. Ми провели службове розстеження. Лісівники, директори, лісничі відповідних підприємств, це було на території трьох підприємств, скажімо, Великобрезнянського, Перечинського і Ужгородського вздовж лінії кордону, надали свої пояснення. Проведені службові розстеження, всі матеріали передані військовому прокуратурі. На прес-конференції лісівники підняли і питання, яке набуло широкого розголосу, щодо затримання на Чопській митниці вагонів з деревиною. Ми приймали участь у візуальному і поглибленому огляді цих вагонів. Ми і наші спеціалісти виступаємо там, ну, скажімо, як помічники, порадники, дорадники у такому плані. По кожному такому огляду експерт з торгово-промислової палати дає заключення по кожному вагону. Причому, щоб ви розуміли, що при огляді вагону розрежається повністю вся деревина. На противагу незаконній рубці лісівники за цей період висадили близько 10 мільйонів саджанців на площі майже 3 тисячі гектарів. Крім цього, в краї триває робота по збільшенню заповідного фонду. Дешеві медпрепарати – мрія літніх мукачівців і тих містян, які мають вади зі здоров'ям. Купувати ліки у звичайних аптечних мережах не завжди дозволяв гаманець. Часто навіть потрібних медикаментів не вистачало, тому цю проблему намагалися вирішити, створивши так звану соціальну аптеку. В Мукачеві вона діє вже 4 місяці на базі поліклінічного відділення центральної лікарні. Та чи знають про неї містяни і чи користуються її послугами, розкаже Ірина Ковальчук. Комунальне підприємство «Соціальна аптека» – єдиний заклад, створений громадою міста, який передбачає мінімальну націнку на всі медичні препарати. Для порівняння, комерційні аптеки ставлять націнку у середньому 25%. Ми провели опитування містян, чи знають вони про існування дешевої аптеки. Не чула. Дешевше так, по-загальному, коли купляю. Ну, я не рахувала, не знаю точно. Не дуже часто, коли я тут в центрі, то не буду туди йти спеціально. То щось таке в дрібниці та купляю тут, що дешевше такі ліки. Не чулись, ні. У мене мама гіпертонік, і вона якби зверталася, але, чесно кажучи, нічого вона там не отримала по соціальних пільгових цінах чи безкоштовно, я не знаю, як це має бути. Спитали її, чи вона є соціально незабезпечена людина. Вирішили, що вона не виглядає на таку, напевно. Ну, так їй сказали. І, не знаю, нічого вона безкоштовно там не отримувала. Знаю, що є. А де, як? Із 10 респондентів про існування соціальної аптеки знають лише 3, а користується її послугами лише один мукачівець. Пояснюють, не поінформовані про заклад, який функціонує вже 4 місяці. А от у самій аптеці людей чимало. У середньому за день обслуговують біля 500 чоловік. Як соціальний роботник по уходу за больними людьми, це я для них беру лікарство безплатно. А діабет отримує зі таблетки безплатно. Вот каждый месяц, где-то в пределах, наверное, гривен на 300. Вот. Ну и кроме того, я и так еще покупаю свои процентов, наверное, но на 20 точно, точно. Особенно, что касается давления. Здесь дешевле, чем в городских аптеках. Часто користуюся, потому что я соцработник, обслуживаю людей и безплатні ліки беру постійно. Якщо немає, на другий день приходимо, там через день вибираємо. Аби отримати пільговий рецепт, необхідно піти на прийом до сімейного лікаря або фахівця у поліклінічне відділення Мукачівської ЦРЛ. Пільговому забезпеченню медикаментами підлягають категорія населення, яка визначена постановою 1303 Кабінету міністрів України.
Є перелік груп населення по соціальному принципу і є перелік захворювань, які підлягають пільговому забезпеченню. Якщо пацієнт підпадає під пільгове забезпечення медикаментами, зразу ж на прийомі виписується рецепт на пільгові медикаменти і скеровується пацієнт в соціальну аптеку. Пан Євген каже, інколи виникають непорозуміння з пільговиками щодо забезпечення необхідними препаратами. Я прошу людей ставитися до цього з порозумінням. Це не є вина ні соціальної аптеки, ні сімейного лікаря або будь-якого іншого лікаря Мукачевської ЦРЛ. Чому? Тому що є фармацевтичний ринок, який має складну структуру і складне регулювання цін. Всі ліки, які доступні на ринку України, проходять реєстрацію в Україні, проходять допуск до ринку. І відповідно кожен медичний препарат, який дозволений в Україні, є у реєстрі оптово-відпускних цін на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ліки, які не входять у цей реєстр, не можуть бути відпущені на пільговій основі, тобто коли йде мова за державні кошти. Придбати ліки у соціальній аптеці можуть, крім пільговиків, і інші мукачівці, але з націнкою до 10% до ціни оптовика-постачальника. А ті, хто вже оформив картку мукачівця, має додаткову знижку – 3%. Воно, вроді би, якби і не вщитиму, там гривня 2, але якщо людина хронічно хвора, то за місяць, за рік вона почувствує ті гроші, що легше бюджету. Асортимент закладу – близько 4000 препаратів, як вітчизняного, так і закордонного виробництва. У перші місяці роботи люди скаржилися на відсутність багатьох медикаментів. За 4 місяці ми вивчили саме асортимент, ми вивчили, що потребують наші лікарі, який асортимент, які хворі. Ми задовільняємо, я скажу так, на 99%, ми задовільняємо той асортимент, який потребують хворі поліклінічного відділення. Якщо в наявності нема необхідних медикаментів, а найчастіше це онкопрепарати, оформляють заявку, у пацієнта беруть номер телефону і протягом кількох днів ліки вже в нього. Буває тільки затримка день, два, три, коли є така програма декларованих цін. Тобто медикаменти, які фінансуються за кошти місцевого бюджету, повинні бути задекларовані в Міністерстві охорони здоров'я. Інколи закінчується реєстрована партія, і поставщики, оптовики, і, проходить якийсь певний час для їх реєстрації. І тоді у нашій програмі йде відмова, оскільки немає декларованої ціни, і треба зачекати день-два, коли її вводять у дозвільну систему, тобто можна відпускати за кошти місцевого бюджету. Співпрацюють з 10 постачальниками ліків. При закупівлі застосовують принцип мінімальних витрат. Важливо, щоб препарат був зареєстрований, щоб він був в наявності на складі, бо не все від нас залежить. І трохи про кошти. Отож, фінансується з міського бюджету не соціальна аптека, а програми за видами захворювань, яких наразі 8. У нас діє програма розвитку неврологічної служби, програма боротьби з онкологічними захворюваннями, допомоги хворим на фенілкетонурію, трансплантованими органами, забезпечення медикаментами ветеранів Великої Вітчизняної війни. Безоплатний допільговий відпуск лікарських засобів з рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування та програма реабілітації інвалідів. І відповідно ще діє міська програма «Цукровий та нецукровий діабет». Дітки до 3 років у нас взагалі передбачено безкоштовний відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги. На 2016 рік виділено 10 мільйонів гривень на забезпечення ліками пільгових категорій населення. Крім того, при наявності коштів програми будуть дофінансовувати. У статуті соціальної аптеки передбачена можливість здійснення і комерційної діяльності, тож заклад не збитковий. Байдужість батьків, вуличне виховання та й взагалі пошуки іншої реальності змушують молоде покоління піддатися спокусі та спробувати на собі дію наркотиків. Спочатку легкі речовини вживають для гарного настрою, згодом цього замало і кайф можливо отримати від ваших препаратів і від того смертельних. Статистика сумна, наркоманів стає дедалі більше, як і тих, хто починає вживати психотропи з дитячих років. Як цьому завадити та чи існує універсальний рецепт боротьби з чумою 21-го століття, розкажемо в наступному сюжеті. Наркотична залежність – це форма рабства та повільного вбивства людини. Вона забирає свободу, матеріальні та моральні цінності, призводячи до деградації, хвороб і передчасної смерті. Наркотичними речовинами вважаються речовини рослинного чи синтетичного походження, які при введенні в організм можуть змінювати одну чи декілька функцій та внаслідок багаторазового вживання призвести до психічної або фізичної залежності. Психологи розповіли, хто схильний до вживання одурманюючих речовин.
Часто це емоційно лабільні такі люди, які тривожні, які відчувають якісь негативні емоції і не знають шляхи, як їх врегулювати. І звертаються до такого шляху, тому що наркотики, той же алкоголь, він відноситься так само до наркотичних речовин. Підвищує їм настрій, покращує їх стан. І якщо вони фіксують цей свій стан покращений, вони звертаються до нього знову і знову таким способом. Також пані Ірина каже, залежність у людини формується індивідуально. Хтось пробував і зрозумів, що наркотики – це не його, а інші залишаються прихильниками повільної смерті. Дуже індивідуально. Знову ж таки, залежить від психологічних особливостей людини. Хтось комусь цікаво, хтось спробував і на цьому епізод закінчився. В більшості людей це так є. Так само, як і з алкоголем. Так, десь компанія, група підлітків, бо в основному це починається 13-14 років, пробують, їм цікаво такий шлях входження в дорослий світ. Але хтось залишається до цього байдуже, має таку галочку, да, він це спробував, все нормально. А хтось затягується, і от якраз оця група, що затягується, вона є ризикована, і в неї є така внутрішня психологічна готовність. А визріває вона з того, що людина не вміє вирішувати свої проблеми. Вживання дурману розповсюджене не тільки серед неблагополучних людей, ним захоплюються і заможні. Елітарна молодь, треба розуміти, да, це от як вони носять, можливо, прикраси Тіфані, як вони їздять на таких вищого класу автомобілях, вони приймають наркотики, певні, які прийняті їх субкультурі. Це якби оцей такий джентльменський набір, що ти входиш в це товариство. Так прийнято, такі правила гри. От. І знову ж таки, хтось виконує якісь ці правила епізодичні, з ним нічого не стається, а хтось починає деградувати. Хто як, хто з чим туди попав. Як відомо, знайомство з дурманом може відбуватися з юного віку. Тому батькам варто добре знати товаришів своєї дитини, адже гарантії, що вона не потрапить в погану компанію і там не почне ловити кайф, немає. Про своє знайомство з наркотиками саме в такому віці розповів і колишній залежний пан Сергій. Ну, в ті времена мені було на той час десь років 10. Ну, тяжкі життєві умови, мабуть, потокнули, тому що, ну, ну, юний був, там компанія, всі, ну, все, що то подряд перший раз помню, как-то на спортплощадці все там употребляли. Ну, як всі. Действительно був інтерес, как бы інтерес і, ну, попробуй щось нове, от, і где-то, ну, где-то в лет 10, наверное, перший раз, ну, курнули травку там, от, і от, в плані того, ну, да, тяжелі життєві умови, скоріше всього. І може бути то, що, ну, Не було чим зайнятися. На думку Сергія, вживання психотропних речовин – це спосіб втекти від реальності. Потребляє наркотики, ти уходиш від реальності. Реальність залишається та ж сама, а ти просто як-то, ну, убиваєш себе. От, уходиш, от, все кажеться так хорошо, але ти забуваєш о тому, що ти теряєш чувство реальності. Ти не моніториш свою реальність. Ти вбиваєш, ну, своє здоров'я. Якщо ви самі не хочете позбутися цієї звички, ніхто інший вам не допоможе. Ти перестаєш контролювати себе. Ти перестаєш контролювати своє тіло. От, употребляння наркотиків розумієш тільки зараз. От. А тоді тобі кажеться все таким хорошим, все так класно, ти, ну, как би убитий. Ну, вбиваєшся, щоб, наверное, скоріше всього, уйти від реальності. В то время я употребляв для того, щоб уйти від реальності, щоб як-то забитися, потерятися і щоб життя казалось лучше. Повернутися до старого у Сергія думки не виникало ніколи. Каже, не хоче втрачати те, що у нього є. Ні, тому що, во-первых, у мене в житті є що втрачати. Ну, у мене якби жена, сім'я, церковь, люди, які мені вірять і які мені стільки допомогли. Вот, дуже ноль. Просто мені буде потім... Я не раді людей це роблю, поймите, що... Вот, потому что, да, мне стыдно будет потом в глаза смотреть людям, потому что совесть замучает. Все, что я делал до этого, так как я жил, я перечеркнул этим дурным поступком. Раз, вдыхнув там, например, марихуану. Вот, любуюсь. Я понимаю, сколько я здоровья себе посадил этим употреблением. Даже просто курить,
Вот, потому что сейчас учусь в университете, например, и понимаю, что мне на мыслительные процессы надо больше усилий прилагать, чтобы ну, запомнить, что такую-то информацию переработать. Потому что ребятам, которые помоложе, и 100% ребятам, которые не употребляли, им проще это делать. Вживання наркотичних речовин згубно впливає на здоров'я людини. З кожною новою дозою кинути стає дедалі важче. Пам'ятайте про те, що варто припинити вживати наркотики, доки вони не зупинили вас. За даними експертів, кількість наркозалежних в Україні коливається в межах 2 мільйонів осіб. Передусім, це проблема великих міст та депресивних регіонів. І хоча Закарпатська область займає передостаннє місце у списку наркозалежності – 3 випадки на 100 тисяч населення, ця біда актуальна і в нашому краї. Проте тут існують свої особливості. Зокрема, побутує думка, що жителі гірських районів менше або взагалі не вживають наркотичні засоби. Це якщо порівнювати з Ужгородським та Мукачівським районами. На даний час на обліку нікого немає. Наркозалежних не зареєстровано в наркологічному кабінеті. У нас у лікарні отруєнь або якихось таких хворих із признаками вживання важких наркотиків, психостимулюючих препаратів за останні 5-10 років не було. Неперебування на обліку, за словами лікарів, не свідчить про відсутність наркозалежних у районах. Згідно законодавства, діє норма добровільного лікування, яку вже давно слід відмінити, адже це сприяє консервуванню проблеми, а не її вирішенню. Там треба тільки відкоректувати питання про примусову взяття на облік, примусову госпіталізацію. Приклад наведу такий факт. Людина зловживає спиртним. Вживає тривалий час. Дома бешкетує. Викликають нашу вже національну поліцію. По їхнім законам бешкетника мають право взяти тільки на 3 години до себе. Ми без його згоди не маємо права його лікувати, якщо не дають судовну згоду. Згода родичів, рідних, близьких не має ніякого значення. І така тупікова позиція. Як мені раз було сказали, значить, людина має право жити і має право вмерти. Бо я кажу, шановні колеги, якщо ви не візьмете цього хворого, ну він не пролікуєте, то він помре. Тому що людина вже не має якоїсь адекватної реакції на той стан, який вона має, і не може аналізувати ту ситуацію, в якій вона опинилася. Вона нищить своє життя, життя своєї дружини, життя дітей і своїх батьків. І якогось правового врегулювання або впливу на це абсолютно ніхто нічого не може зробити. Ми не можемо навіть заставити, тому що це цілком добровільне лікування. Тільки якщо залежний порушив закон і скоїв той чи інший злочин, правоохоронці приводять його у медзаклад. На підставі статті 21 Кримінального кодексу України лікарі мають право оглянути такого пацієнта і примусово можуть лікувати. Однак, якщо нема злочину, немає підстав для боротьби із залежністю. Останнім часом, звичайно, відмічається збільшення залежності від різних наркотичних речовин. В першу чергу пов'язано, мабуть, із соціальним фактором. Люди шукають виход, де забутися від реальності, так би мовити. Можна, звичайно, але в першу чергу це має бути бажання самого пацієнта. В першу чергу це зняти абстиненцію. Потім вже треба психологічно допомагати людині. На роботу знайти, з родичами наладити контакт. Це такі основні напрямки. На програму боротьби з наркозалежністю щороку виділяються значні кошти, однак ніяких заходів з попередження наркоманії та пропаганди здорового способу життя в цілому не здійснюється. Включаєш телебачення, іде, що ми бачимо, яке реклама чого? Іде реклама пива, кріпких напоїв. Ну, я щось дуже рідко бачу, щоб йшла реклама якогось трав'яного чаю, чи якогось малинового чаю, чи якоїсь яфини, чи інших таких способів життя, розумієте, щоб йшла реклама нам фізкультури. Залежна людина не відчуває, що хвора, тому і не бажає лікуватися. З часом вона просто випадає з реальності та стає небезпечною для суспільства. Тому варто пам'ятати, що наркотики – це квиток в один кінець. Ще одна проблема сьогодення – жебрацтво. Прохачів в милостині можна побачити на вулицях, в автобусах та потягах, біля церков і магазинів і навіть на проїжджій частині. Просять старенькі бабусі, молоді жінки, чоловіки в інвалідних візках. Що їх спонукає вдаватися до такого та як розпізнати бізнесмена з протягнутою рукою від справді нужденного, знає Євгеній Пасічник.
На вулицях міста часто можна зустріти людей, які звертаються до перехожих з проханням фінансово допомогти. Однак левова частка жебрацької братії всілякими спробами дурить добросердних громадян, спекулюючи на їхньому співчутті. Най тебе Господь Бог здоровля найде. У мене внучка дуже хвора. У реміації відказувала почки малого. Була... А де внучка зараз? Да. У больниці, тут, товариш, у больниці, на другій гатажі, капельниці на руки. Тільки можуть і з Божим помочом допомагати. Най тебе Господь Бог силу здоров'я раді дітей. То, що дуже пильно, у мене чоловік теж умер, обстали діточки. Не минуло й декілька хвилин, як до нас підходить її знайома, каже, в неї хворий чоловік збирає йому кошти. Чоловік золотий, чоловік. Але й добра людина, перше поміг 50 гривень дав там. Володя, допомагають? Дають. Люди на таке, Бог бачить, вони на таке допомагають. Вони не відмовляють на таке. Вони не відмовляють, вони дають, вони кажуть, що треба допомогти. Раз людина боліє, то каже, треба. Дають, я не кажу, що не йдуть. Скільки може, братку, скільки може дає. Інколи жебраки, аби ще більше розчулити добрих людей, використовують дітей. Кому брати гроші? Малому, молодко. Дуже хворий. А що, яка хвора вона? Берклозу, я йду з больницею вже брати з ним. А на дитину гроші? Не дають вам? Дала нам документ чинити свої. А скільки вже дитині? 5 місяців. І ще вам не виплатили гроші? Ще ні. В наступного чоловіка хвора дитина. Твердить, збирати кошти просто неба йому порадив лікар. Гроші треба точно на дитині, на лікарство. Все справка ходить, люди тебе кидати. А хто видав справку? Доктор самий главний. Доктор самий главний. Він мені дав. Кає ходи по людям, кає, а ти поможуть на дітей, бо треба ти багато грошей на дітей. То не шутка. Ви здорова людина, ви б могли на роботу влаштуватися, замість того, аби ходити і просити. Вам мені... не ганьба в людей просити гроші? Мені треба дитині на лікарство. А дитина де ваша зараз знаходиться? Тут в больниці малюю. Моє намагання ознайомитись з документом, який він бере з собою для збору коштів, чоловіку явно не сподобалось. І він просто вирвав мене його з рук. Але ще декілька секунд ми змогли поспілкуватись з ним. І як виявилось, хворіє не тільки його дитина, але й він сам. Ну а про методику його лікування судіть самі. А що від вас алкоголем пахне? Я? Да. Бо у мене добре полепшує. У вас епілепсія. Так епілепсія не лікує алкоголь. А я як не упію, то хворота є. Алкоголь не лікує епілепсію. Ну, то я знаю, сам собі. Від епілепсії є відповідні препарати. Ну добре, не мішає, я так ходжу з політикою. Що значить не мішає? Ви збираєте гроші на алкоголь. Правильно роблю. Неправильно. Бог веде. Правоохоронці кажуть, притягати до відповідальності осіб, які займаються жебрацтвом, можна у двох випадках. Є кримінальна відповідальність за втягнення неправомірного жебракування, це стаття 304, яка так і гласить, втягнення неправомірного злочинного діяльність, зокрема, там є частини. Одна з частин передбачає втягнення неправомірних у саме в жебракування. І є стаття 150 Кримінального кодексу України -1, це використання в заняття жебракування. Тут є розмежування, тобто втягнення і використання. Втягнення – це коли батько, мати або особа, що їх змінює, або опікун, опікувальник, які мають на виховання дітей, заставляють неповнолітнього жебракувати, просити у прохожих гроші. Хтось пройде мимо, вдаючи, що не помітив жебрака, а хтось змилостивиться та кине гривню. Я часто дуже піклуюся про них, даю їм деколи їсти даю, гроші даю. Ну, в принципі, вони також мають право на життя. Жебрацтво і соціального явища переросло у професію, для якої не потрібно жодних знань та особливих навичок. Наше милосердя неабияк сприяє аферистам, адже ми не можемо відмовити у допомозі нужденним. Та постає питання, чи справді ці люди нужденні. Кидати кошти в протягнуту руку чи ні – вибір за вами. Осінь традиційно асоціюється зі збором врожаю, та кліматичні зміни і науково-технічні досягнення пришвидшують процес дозрівання, і відповідно виходити в поле можна швидше. Так, картоплю зовсім нещодавно збирали не раніше вересня. Зараз врожай збирають вже всередині серпня. Де саме, розкажемо у сюжеті. Всі, хто в останні дні їхав по трасі Київ-Чоп, не міг не звернути увагу, що неподалік Мукачева на полях кипить робота. Сільськогосподарське товариство Клячанівське розпочало збір врожаю картоплі.
цьому році, як я вже говорив, ми спробували сверхранницю картоплю Рів'єра. На площі 1 гектар ми зараз були посадили, і непоганий урожай ми біля 300 центнерів збрали з цього гектара. І ми залишаємо її на слідуючий рік, щоб вже повністю поновити, щоб вирішити площу під цей сорт картоплі. Цьогоріч картоплею засадили близько 20 гектарів. І лише гектар віддали під ранню сорту Рів'єра, а 19 під сорт Біла Роса. Ну, ми зупинилися на цій Білій Росі, тому що вона більш востребувана від покупців, вона більш смачніша, більш вкусна, вкусові якості її кращі. Більш попит є на цю іменно кардона, зверху вроді червонувата, а всередині жовта. Урожай картоплі, за словами бригадира, яка керує роботами, відмінний як за кількістю, так і за якістю. Збираємо на три сорта – великий, посадка і фураж. Збираємо на день по 18-19 тонн. Врожай вибрали вже з 7 гектарів. Щодня в середньому долають по гектару, тому за 2 тижні роботи планують завершити. А зібрану картоплю зберігають на складах. Ціни для збуту тепер не підходящі. Зберігаємо ми її 2-3 місяці, поки не є ціни. Зараз така ціна мала, то ми її не продаємо. А посадкова зберігається до весни. Маємо до 40 тонн посадкової, вже зібрали 130 з чим-то такої продовольчої і кормова. За 2 тижні збір картоплі завершиться, але це не єдина культура, яку обробляє підприємство, тому польові роботи будуть проводитися і восени. Наше господарство багатогалузеве господарство. У нас біля 3300 гектарів землі всього обробітку. І ми зараз в цьому році посіяли на цій площі, крім картоплі, посіяли ще 900 гектарів кукурудзи, 870 сої, було у нас 700 гектарів озимих зернових, соняшника 360 гектарів, так що вона... І зараз ми, де ми знаходимося на цьому полі, тут була у нас озима пшениця, і зараз ми, як пожнену культуру, посіяли гречку. Гречку посіяли в середині липня, а урожай планують збирати в жовтні. Тут її пожнуть, а на очистку від шкарлупи її перевезуть на Львівщину. Саме там знаходиться найближчий завод по обробці гречки під реалізацію. Знай наших. Денис Науменко, уродженець Хуста, представляв Україну на чемпіонаті світу з пляжного гандболу, який нещодавно відбувся у Будапешті. Збірній Україні довелося змагатися з потужними супротивниками – командами зі США, Бразилії та Катару. Тренер міської гандбольної команди все життя займається цим видом спорту і досяг значних успіхів, тому і був запрошений до національної збірної. Вікторія Василина зібрала цікаві факти життя спортсмена і вже готова поділитися з вами. У чемпіонаті світу 2016 з пляжного гандболу взяло участь 12 команд, з яких тільки 3 – європейські. Передував цьому відбір у Європі. Відтак на світові змагання з 15 відібрали 3 кращих – Іспанію, Хорватію та Україну. За національну збірну України грав наш земляк – хустянин Денис Науменко, вчорашній випускник Львівського державного університету фізичної культури та спорту, а нині – тренер Хуської міської ДЮСШ Хуст Нарцис. Я поїхав за збірну України. Там було участвувало 12 команд з усього світу. Були команди з Бразилії, Америки, Єгипту, Катару, Австралії. Як виходить, з Європи попало туди тільки 3 команди. Ми в групу попали з Єгиптом, Бразилією, Америкою, Бахрейном і Катаром. З групи ми вийшли там третіми, як з групи, виходить, виходило 3 команди з 6, і потім вже були фінали. У відбіркових іграх наші мали за суперника господарів – угорців. Зрештою, у грі за вихід у фінал українська збірна програла. Відтак змагалася з Іспанією за 5-6 місце. Проте і тут невдача, щоправда, з мінімальним розривом. Перший тайм ми проіграли м'ячів 5, а другий – м'яч. Ну, я на такому рівні перший раз їздив був, дуже сподобалося, класно все було, організація. Краще було б погоду, якщо б нам пощастило, а то ми останні ігри фінальні всі грали в дощ, м'ячик не тримався. Погода нас трохи підвела. Доля 2 фінальних матчів з Угорщиною та Іспанією вирішувалася булітами. Це пляжні пенальті, де перемогу здобувають досвідчені. За словами спортсмена, на жаль, ігор такого рівня у них замало. І саме нестача їх завадила боротися за призові місця. Погодні умови – це вже другорядне. У змаганнях світового рівня чемпіонами стали хорватці, срібною призеркою – Бразилія, бронзу взяли гравці з Катару. Наших гравців знають і запрошують виступати за різні клуби. В цьому році його запросили
це клуб, який базується на базі національної збірної. Він поїхав, весь чемпіонат грали, якби це вже був і підготовчий збір, і учбово-тренувальна підготовка до чемпіонату світу. Тренер, який хотів ще раз переглянути всі кандидатури, зібрав свою команду, вони відіграли чемпіонат України, потім там теж так трапилося, що вони стали тільки третіми, але реабілітували себе на Кубку України, Кубок України стали першими. І потім вони ще пройшли тренувальний збір тиждень і зразу з Южного поїхали в Будапешт на чемпіонат світу. Українська збірна – наймолодша серед команд-учасниць. Проте це не завадило їй продемонструвати гарну гру. Лише наш земляк Денис Науменко за всі ігри забив 38 м'ячів і виконав норматив майстра спорту України. Цим пишається його тренер, директор Хуської міської ДЮСШ «Хуснарцис» Мирослава Науменко. За сумісництвом і мама спортсмена. Жінка каже, так, у результаті Україна посіла 6-те місце, але й це наразі гідний показник, враховуючи вік наших гандболістів. Далі буде краще. Звичайно, мені дуже приємно була звістка, що сина запросили грати за національну збірну. І хочу сказати, що це був і для наших дітей такий великий є. І я думаю, що надалі буде таким стимулом великим, тому що зараз, в даний момент, звичайно, він працює тренером, це для них авторитет, це для них вже щось. Хочу сказати іще, що, користуючись нагодою, що всім батькам нашого міста, нашої області, щоб вони зацікавлювали дітей, приводили на майданчики. Зараз у нас такі майданчики є і в Ужгороді, я знаю, пляжні майданчики. Це дійсно такий видовищний вид спорту. Він закаляє, він загартовує. Все-таки, якщо людина хоче, якщо вона цього дуже хоче, бажає, то рано чи пізно мрія збувається, як і спортсмена, так і тренера його, так і батьків, котрі завжди раді бачити своїх дітей на змаганнях такого рівня. Денис із дитинства у спорті. Його перший тренер – мама. Тренує сина і досі. Для хлопця вона і наставник, і порадник, і підтримка. Все починалося дуже-дуже-дуже давно, в третьому класі. Звичайно, ми тоді і взагалі про пляшку і не думали. Пляшку відносно недавно, років 5 тому, тільки ми почали активно тренувати і дітей, і дорослу команду, якби Денис. І ще у нас є один такий вихованець нашої школи, який успішно виступав на чемпіонаті Європи в складі молодіжної збірної. Тільки тоді ми почали вже активно так пропагувати і брати участь в дитячих змаганнях і в дорослих змаганнях. Починав спортсмен свою кар'єру із класичного гандболу, а потім став поєднувати його із пляжним. Я як пляжний гандбол почав грати в Хусті. Ми вже років 5-6 їздимо на чемпіонати України. Ну і нас тренер побачив збірний, як грав, вчився в університеті, грав за Львів. Ми були чемпіонами України 2014-2015 року вищої ліги. Також по пляжному ми кожен рік як в призерах, від першого до третього по-різному. Ну, також я і граю як за кордоном в Румунії в спортивному клубі. Якщо ти своє дитинство віддав цьому виду, значить треба чогось досягати більш досконалішого, чим рівень, скажімо, України або рівень області. Сім'ю Науменків дійсно можна назвати спортивною, адже крім матері, професійного тренера з гандболу, сина гандболіста, який має не одну відзнаку як державну, так і закордонну, у родині ще є 17-річна Андріана, донька та сестра, який теж до душі спорт, як не дивно, саме цей вид. Також в цьому році її запросили грати за румунський клуб «Баймари». Вона буде виступати за вищу лігу. Там вона закінчує школу. Ми забрали її з броварів, туди запросили тренера. Вона вже там другий рік і навчається, і грає в гандбол. Утім, завдяки бажанню підтримувати здоровий спосіб життя, любові до гандболу, наполегливості та повсякденній роботі над собою, і вдалося досягти результатів, якими варто тішитися і які дають стимули далі до перемог та ще більшого успіху. Денис Науменко збирається продовжувати свою гандбольну кар'єру. Наразі він вже й сам тренер, грає за румунський гандбольний клуб та входить до складу національної збірної. Утім, доля спортсмена ще вирішується. Він має кілька пропозицій за кордону, тому де згодом гратиме і за кого, покаже час. На цьому у мене все. З вами був Юрій Повлешинець. Бажаю вам тільки приємних новин. Бувайте здорові!